Російський Росатом спростував інформацію про затоплення уранових свердловин у Курганській області. От бачите, ми, на відміну від Russia ЗМІ, даємо їхні офіційні спростування, а вони, до речі, наші ніколи спростування не дають, а ще більше нагнітають ситуацію. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація і дані про те, що паводком начебто затопило старі свердловини уранового родовища Добровільне та радіонукліди нібито потрапили до річки Тобол. І у відомстві назвали, що це інформація є фейковою, що це дезінформація, і запропонували усім охочим журналістам та наглядовим органам приїхати начебто і все перевірити. Але знаєте, чомусь росіяни таким заявам Росатому не повірили. І вони почали коментувати це у своїх соцмережах. Зокрема, от пишуть, ну, звичайно, хто ж нам скаже правду? Можливо, зараз побудують ще більше онкоцентрів, і тільки потім ми дізнаємося, що ж насправді трапилося. Крім того, ви ж бачите, як росіяни загалом реагують на те, що відбувається в Росії, що ці потопи продовжуються, що їх там і далі починає, і далі продовжує заливати водою. І ось чомусь заяві Росатому, що загрози їхньому життю немає, вони не повірили. От бачите, якась Маріна Старостіна пише, що а хто-то подумав, що нам скажуть правду. Так, звісно ж, вони опровергають інформацію о потопленні уранових скважин. Що сумніватися в достовірності інформації, уже не приходиться. Ну, бо росіяни то взагалі намагаються завжди спростовувати все. От навіть з цими підтопленнями вони ж там вигадували різні версії, хто у ньому винен, але правду вони досі так і не розповіли. Але що взагалі за паніка? Що за родовище, що за радіонукліди і таке подібне? Зараз вам розкажу. На Росії через повінь начебто затопило уранові свердловини і є загроза зараження річок. У Курганській області РФ через паводок затопило старі уранові свердловини родовище Добровільне у Звіриноголовському районі. Екологи вважають, що радіоактивний розчин потрапив до Тоболу, і це викличе зростання захворювань у регіоні. Повінь змила в Тобол радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод зі старих інших свердловин, кажуть експерти. І начебто під водою могла опинитися стара свердловина, яка протікає 35 років. Ну і пропоную подивитися, як взагалі росіяни реагують на ось ці подібні прориви, і дійсно, що вони про це кажуть. Все от це море, все Тобол, все кошмар, просто кошмар. Тут от через дорогу от прет вода, во. Просто. Просто жесть. Дедок-то ходил, а? За ним приехали. А? Он надевает на него. Жилет? Вот, а там зверинка, вон она, далеко-далеко. Ну, сколь, я не знаю, километра три, наверное, отсюда. И туда сколько горизонт видно, все там вода. Ну, ось, до речі, на цих кадрах, які ми щойно з вами побачили, на них видно, що весь простір між селами Труд і Знання та Звіриноголовським з цим районом, воно повністю затоплене водою. І саме там і знаходиться ось це Добровільне. Ось ці підземні води з цих свердловин, вони дійсно можуть змішатися із річковою водою і, відповідно, потрапити у водогін, і люди будуть пити заражену воду. У зоні затоплення, зафіксовані супутниковими знімками, є також і старі, і нові свердловини для видобутку урану. І ось цих старих свердловин на затопленій території близько сотні, а нових, говорять місцеві ЗМІ, може бути ще більше. Ну, тобто, мені здається, що не зовсім то там ситуація у них під контролем. Уран – альфа-активний препарат, і потрапляння його всередину людини з питною водою призводить до внутрішнього опромінення, яке набагато небезпечніше, ніж зовнішнє. Звичайно, що вода з Тобола сильно розбо...
розбавиться розчин і концентрації не будуть перевищувати будь-які нормативи, але все одно колективні дози вони можуть зростати, і знаєте, дехто з курганців можливо навіть і отримає якесь захворювання. Це абсолютно неминуче, заявив експерт програми «Безпека радіоактивних відходів» Російського соціально-екологічного союзу Андрій Ожаровський. Зазначу, що родовище добровільне розробляє компанія «Далур», що входить до держкорпорації «Росатому». Ну і «Росатом» все рівно продовжує надалі говорити, що все в нормі, і закликати журналістів приїхати і подивитися, то, знаєте, нехай з'їздять. Нам теж цікаво, що ж насправді там відбувається, і чи дійсно місцева влада вже готується до будівництва онконцентрів. Але як би там не було, все рівно курган продовжує і далі йти на дно. В цілому, в принципі, як і вся Росія, щоправда, курган йде на дно в прямому і переносному сенсі. Росія поки що, на жаль, тільки в переносному. Але все, що їх там затоплює, дороги, мости, магазини, будинки, це стосується лише тих людей, які від цього страждають. Ну, місцева влада, знову ж таки, просто розводить руками, бо нічого вони зробити не можуть. Це ж природне явище, як на нього вплинути. Саме тому і Путін, мабуть, туди не їде, бо... Що йому сказати? У нього запитають, а він що скаже? Він скаже, що як підводна лодка, да, Курськ, вона сама утонула. Ось так буде і з цими будинками. Ну, але, знову ж таки, що стосується мосту, то подивіться, що з ним відбувається у кургані і що люди також кажуть про цю повінь, коли ж очікують на покращення. Так виглядає мост в Лаптєво зараз. Снимай по кругу. Правда, смытый чуть-чуть, да? Мост Лаптево, море Лаптево. Да. Правда, море вокруг, вообще море. Ну і що ж кажуть експерти? Коли ж повернеться цей рівень води до норми? Кажуть, що знаєте коли? Лише у червні. Таке припущення висунув синоптик, російський синоптик Ілля Вінштейн, ґрунтуючись на даних паводку у 2016 році. І от він говорить, що рівень води знизиться до небезпечного рівня ще за 15 днів, це тобто на 5-7 травня прогнозують, знову ж таки, затоплення ще більше. Потім буде той небезпечний рівень триматися аж до 20-22 травня, а до норми вода повернеться на початок другої декади червня, говорить цей синоптик. Ну, що ж сказати? Нехай запасаються люди якоюсь питною водою, десь шукають собі місця, де пожити. Я не думаю, що за цей час влада їм щось краще запропонує, бо там на Росії краще самому про себе подбати.